За півроку експерти провели масштабне дослідження транскордонного та територіального співробітництва Закарпаття та ще 10 областей України до 2020 року. Це допоможе знайти нові інструменти під час планування стратегії регіону. До того ж, це нові проекти для інвестицій. Зокрема, на Закарпатті відсутній центр розвитку транскордонного співробітництва, де експерти зможуть сконцентрувати усі напрямки розвитку. Це довело дослідження на основі регіональних, державних та міжнародних документів. Попри це, Закарпаття, на думку дослідників, має хороші показники. Ті речі, які виносилися в державну стратегію, вони фактично є універсальними. І Закарпатська область, як найбільш активна в плані транскордонної співпраці, змогла трансформувати в свою стратегію найбільшу кількість положень державної стратегії. Але, знову ж таки, універсальні методи транскордонного співробітництва дослідники не вважають доцільними для усіх регіонів. Для кожної області вони повинні бути індивідуальними. А ключовими – проблеми, що гальмують повноцінне його використання саме для Закарпаття. Серед проблем Лариса Романюк називає відсутність потрібної статистики та фінансове планування. Відповідно, рекомендація стосується цих зауважень. Розширення джерел фінансування актуальних для області транскордонних проєктів, цілеспрямовано відстоювати інтереси регіону під час узгодження фінансових програм транскордонного співробітництва, плюс, можливо, якісь розробити механізми і інструменти, які зможуть якби більш чітко позицію області по тим чи іншим питанням враховувати вже в самій програмі. Донор, він зацікавлений в тому, щоб реалізовувалися якісь речі, які цікаві йому. Але це не означає, що він не чує, не бачить і не враховує ці пропозиції. Те, що транскордонне розміщення Закарпаття використовується недостатньо, визнає й директор Департаменту економічного розвитку і торгівлі Закарпатської ОДА Денис Ман. На його думку, органи місцевого самоврядування приділяють цьому вкрай мало уваги. Дуже часто ці проекти, які ми реалізовуємо на практиці, взагалі не відповідають жодному стратегічному документу і, як правило, на превеликий жаль, ми сьогодні про це говоримо, доконаний факт. Ми завжди наголошуємо, що для нас дуже важлива, по-перше, інфраструктурна складова всіх таких проектів, а по-друге, її відповідність стратегічним документам, зокрема, як стратегії, так і більш конкретному документу, зокрема, плану заходів з реалізації стратегії, де є чіткі технічні завдання, а також чіткі проекти, які мають бути виконані протягом певного періоду, на який приймається той чи інший план заходів. На зустрічі круглого столу присутній експерт Офісу реформ Олег Лукша, який зазначає, що озвучені рекомендації доречні. Закарпаття – перший регіон, де обласна рада запровадила європейський досвід територіального об'єднання. До прикладу, Тиса. Тут також проводиться співпраця із країнами-сусідками, які не шкодують коштів для розвитку краю. Не один регіон Чехії виділяє певні кошти на розвиток, на соціальний розвиток Закарпаття. Впроваджують різного роду соціальні проекти. Просто тепер допомога там підприємцям з боку Угорщини. Ну, нехай це угорськомовно більше райони і так далі. Там є чисто своя специфіка. Ужгород – останнє місто з 11 областей, де експерти проводять круглий стіл з презентацією та обговоренням звіту проробленого дослідження. На його основі вже цієї весни на міжнародній конференції в Києві відбудеться презентація великого аналітичного звіту проекту.